Не перемикайте, будь ласка, далі ми говоримо на одну з найактуальніших тем, говоримо про ціни на комунальні послуги і про те, що будуть робити надавачі послуг із боржниками, тому що там є певні нюанси. Будьте з нами. На часі одна з найактуальніших тем. Говоримо про тарифи на комунальні послуги. Комунальники готуються до зими. В їх планах суди з неплатниками за комуналку, навіть за незначний борг. На думку експертів, пік репресій доведеться на лютий, коли споживачі накопичать борги, не маючи можливості платити за новими тарифами за опалення. Які нові санкції будуть застосовуватись до боржників за комуналку, зараз дізнаємось. Зустрічайте, будь ласка, гостей наших. Це Вадим Хабібулін, голова Київської обласної колегії адвокатів. Вас, давайте дійсно не вносячи паніку у суспільство, просто проясніть, коли можуть на людину подати до суду? Я, звичайно, тут підтримую дозвонювача. Це правильно і це єдиний шанс у людей захищатися в будь-якому випадку. Тобто про захист, передбачений чинним процесуальним законодавством, ми взагалі не обговорюємо, бо це само собою зрозуміло. Ви отримали, не дай Бог, рішення суду. Там написано, вже в рішеннях суду зазначається порядок його оскарження, як оскаржується. Це все зрозуміло. На жаль, ну дуже шкодую те, що сьогодні зроблено за останні 2 роки все можливе, щоб людина не змогла це оскаржити, тому що, на жаль, судовий збір дуже серйозний, дуже болючий для людей, і іноді він може бути прирівнений до самого боргу. Да? По-друге, не так страшно, можна завжди звернутися до юриста. Але, на жаль, з практично 31 вересня 2016 року вступила нова конституція, за якою вводиться поетапно в Україні адвокатська монополія. І звертатись ви вже не зможете до простих юристів, бо вони не матимуть права найближчі там 3 роки ходити за вас в суди. І ми з вами знаємо примірно вартість адвокатських гонорарів і чи будуть вони захищати простої люди. Так, а давайте почнемо з того, пане Вадиме. От надавач послуг, там водоканал, ну будь-який надавач. Коли, в якому разі він або за який борг, за яку суму боргу він може подати до суду на клієнта? Надавач послуг може подати на будь-яку суму, за будь-яку суму. Справа в тому, що це є сенс це сьогодні робити. Повірте, судових рішень по житлово-комунальних послугах навіть в Києві будь-яка людина може зараз зайти в інтернет, в єдиний судовий реєстр судових рішень забити житлово-комунальні послуги і отримати їх тисячі, ну, може сотні тисяч, там, ну, велика кількість. Але вони не виконуються. Чому? Тому що Державна виконавча служба, ну, не дуже, скажімо, має можливості, да, цим займатися. Але зараз буде вже приватно, ми так? Зараз кажемо про те, що ці органи, так названі комунальні, отримають у себе безпосередньо приватного виконавця, який буде тим важелем, мічом, саме цією рушійною силою, яка буде виконувати ці рішення. Тобто, я думаю, як тільки запрацює реально, на жаль, ми на рік змогли застопорити введення в Україні Інституту приватних виконавців, бо він мав бути ще в 2014 році. Ми рік тримали, як могли, ну, вже більше не змогли тримати. Пане Вадиме, давайте конкретно, що зможуть? Чи будуть забирати квартири, машини, інше майно? Те, що зараз найбільше турбує всіх і кожного з нас. Приватні виконавці будуть практично однаково мати всі владні повноваження, як і державні. Просто вони будуть не те, що заохочені грошима, бо вони будуть так названою скрито частинкою самої цієї виробника, да, чи надавача послуг. Тобто вони не будуть гратися? Вони не будуть гратися, звичайно. Вони виберуть із будинку, із 20 квартир боржників, виберуть одного з якимось майном. І точечно, дуже боляче, дуже жорстко, дуже жорстко. Дуже жорстко. Вони розправляться з цим боржником і, повірте, всі інші побіжуть і сплатять. Те, я скажу, тобто схема як така. Спеціаліст по боргах з 20-річним стажем. Панове, якась така, ну, небезпечні речі, страшно просто стає. Захищатися потрібно постійно в цій державі. Дякую вам дуже за розмову, дякую шановним глядачам за те, що телефонували. У нас в гостях був Вадим Хабібулін, голова Київської обласної колегії адвокатів.